Справжня болгарська валеріана. Справді заспокоює. Молодий перукар-модельєр з Волині постійно бачить у снах свою біологічну родину, а потім малює кожного, але без обличчя. Все більше і більше хотілося знати ту правду, яка вона є. З кожним роком, з кожним часом вона мене більше почала тривожити. Володимир чудово пам'ятає, як в школі діти робили родинне дерево. І він робив, та ледь не плакав. Такої в нас родини не було, у нас не є велика сім'я, не велика, там, велика родина. І дивлячись на іншу багато родинне дерево і на наше таке скромне, мені якось так обідно було. Я завжди мріяв про те, щоб у мене була велика сім'я. Кого у своїх снах малює юний перукар? Чому він став сиротою? І чи побачить він обличчя тих, хто йому постійно сниться і кому він мріє заплітати коси? Волосся відрізаю, хто народив, не знаю. Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов. Здравствуйте. Цінність родинних стосунків багатьом зрозуміла. І дійсно, багато хто переконаний, що мати брата чи сестру – це як мати два крила. Наш герой про це тільки мріє, щоб мати бодай кого з рідних людей. Він хвилюється, звісно, адже не знає, чи взагалі це можливо. То давайте познайомимось та підтримаємо Володимира. Проходьте, будь ласка. Здравствуйте, прошу. Доброго дня. Я хочу дізнатися, хто я і які мої корні, чи є в мене брати, сестри. Що є найболючішим питанням для вас? Яка причина того, що мене залишили? Я хочу знати правду, яка вона є. Ви готові сьогодні до будь-якої правди? Так, я готовий до будь-якої правди, якою б вона не була. Я хочу знати правду. Я вважаю, що кожна людина, кожна дитина хоче знати правду. Ця правда може викликати і образу, і навіть біль. Ви готові? Так, я готовий. Як ви вважаєте, як ви відчуваєте, чи є ще діти в цій сім'ї? Мені здається, що є. Принаймні, можливо, двоє хтось є. Кого більше б хотілося, сестру чи брата? Сестру. Чому саме сестру? Тому що з жінками я знаходжу краще спільну мову. Тому мені здається, що я без неї знайшов би спільну мову. Сьогодні ми зібралися тут, аби дійсно знайти відповідь на багато питань, які вас так турбують. І ці відповіді вже за лаштунками. Але хочеться все ж таки трохи більше з вами познайомитися. Тому давайте перш за все звернемо увагу на екран, якщо ви не проти. Добре. Володимиру 19. Дитинство завжди згадує з усмішкою, адже йому дуже подобалося пасти корів. Ми брали з собою картоплю, розпалювали костер і ми пекли картоплю. Брали ще з собою сіль, коли просто сама печена картопля і сіль, це дуже смачно. Хлопець не тяжів до техніки взагалі, навіть до авто. Він бачив себе у творчій професії. Оскільки багато часу проводив з бабусею, а вона гарно шила, то Володимир теж опанував цю справу. Навіть самостійно полагодив бабусину швейну машинку. З самого дитинства я мріяв бути дизайнером одягу. Але я просто трохи для себе зрозумів, що я розумово трошки не потягну. Для себе Володимир шиє іноді одяг. І згадує бабусю-вчительку. Саме вона його навчила писати і читати. І саме через те, що він міг читати, він пережив свій перший шок у дитинстві. Він прочитав документи на всиновлення. Ви пам'ятаєте той день, коли ви знайшли ці документи? Мені розказала про це бабуся. І вона підняла це питання, каже така, ти знаєш, що твої батьки є нерідними. Спочатку я не повірив, тому що,
ну, важко в таке повірити. Ось, я кажу, що ви мене обманюєте. І я, ну, через певний час підійшов до батьків, задав це питання. Ну, кажу, мені бабуся сказала, що я є, ну, не рідний ваш. Що я, ви мене взяли з дитдома. Вони кажуть, так, так і є, саме так. Скільки вам тоді було років? Коли я знав правду, приблизно 5-6 років, десь в такому віці я знав це. Що це була, Володю, за ситуація, все ж таки, що ви самі одного разу знайшли документи? Я вирішив знайти, пошукати документи, які є. Можливо, я знайду там якусь зацепку. Ну, і, можливо, я там знайду якусь правду про те, хто мої біологічні батьки. Але там були лише вказані те, що я є прийомний. Звідки мене брали і якби так. Жодної інформації щодо біологічних батьків? Ні, лише моя фамілія і як я по батькові. У 6 років юний перукар з Волині дізнався, що він прийомна дитина. І тепер він шукає біологічну сім'ю. Чи вдасться сьогодні Володимиру обійняти когось з рідних і побачити біологічну матір? Я багато років вірила, що це правда. Туди не вписується хтось ще третій. Ми впритул наблизилися до цієї таємниці. Мала 33 роки. І що я могла про неї подумати? Вони знають правду. Це мама. Ваше життя розділиться на до і після. Ваші коментарі та лайки допоможуть у просуванні цього відео, аби ще більше людей змогли побачити головне ток-шоу України. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Ти не один. З тобою говорить вся країна. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30. Володю, правда так чи інакше, яку тоді вам розповіла бабуся, не мала б на вас вплинути? І залишаючись ще дитиною і знаючи цю інформацію, напевно, вдивлялися в обличчя інших людей, намагаючись відшукати своїх родичів, тому що у житті почасти таке буває, люди перетинаються. Інколи було таке, що я задивлявся на інших, але це проявлялося в характері. Якщо людина добре до мене відносилась, я відчував від неї добро, тепло, мені завжди здавалося, можливо, це моя мама, можливо, це мій тато, а можливо, це мої брати, сестри. Можливо, вони колись мене залишили і не пам'ятають про це. Ви навіть уявляли, що якщо це сестра, то ви її можете заплетати коси. Так, я колись мріяв про велику сім'ю, мріяв мати меншого братика, сестричку. Сестричку я би заплітав, ось, щоб вона в мене була саме найкраща. І ось тут саме час зуважити, що ви вийшли з малюнками. Ви гарно малюєте. І навіть, наскільки я знаю, малювали ту свою сестру. Ось це малюнок, це я заплітав би меншу сестру. Косички і там зібраний пучок. Ось. Це я би заплітав би маму, якби була б така можливість. А це я би заплітав би свою старшу сестру. Ще я намалював, як би не було, як я представляю своїх батьків. Це мама? Так, це мама. Можливо, тут немає обличчя, але це проявляється тим, що якби вона від мене відвернулася і продовжила жити своїм життям. Ще я там попробував намалювати якби тата, який сидить на лавочці, але теж якби займається своїм життям. А рюкзак — це якби типу я, відсторонений від всіх.
Коли дитина дізнається, що її покинули, то кожна дитина в силу свого егоцентризму шукає причину в собі. І це величезна помилка – шукати причину в собі. Підсвідомо з'являється думка – зі мною щось не так. Дуже важливо зрозуміти, що причина ніколи не є в дитині. І навіть не є вставлені до дитини, а в якихось життєвих обставинах, про які, я думаю, ми сьогодні дізнаємося. Ви сьогодні приїхали не сам. Так, я приїхав зі своїми подругами. Так, красуні. Так, кого як звуть? Я Віра. Я Ліза. Чому, дівчатка, ви так прийнялися історією вашого друга? Чому вона вас так зачепила? Нам доволі близька вся ця історія, так як коли-то наша мама теж хотіла усиновити двох дітей з одеського дому. І также наш дедушка по папиной линии тоже был из детского дома. Мы понимаем, что вот у меня есть сестра, и нас вообще четверо в семье. И, наверное, Вова тоже хотел брата, сестру. И он, наверное, не только нас воспринимал как подруг. Наверное, думал, что мы как будто сестры. Ну, по крайней мере, на подсознание, может, он это понимал. До від'їзду, перш ніж вирушити до студії, ви, наскільки я знаю, запитали у моїх колег, а чи є тут у нас візажиста. Для кого ви питали? Для своєї мами. Чого ви так хвилювалися з цього приводу? Тому що я хотів, щоб моя мама була красивою. Найяскравішою, найкрасивішою тут, коли з'явиться в студії. Ну, давайте все ж таки познайомимось з тими, хто тоді захотів вас взяти з дитячого будинку і присвятив вам своє життя з вашими прийомними батьками, яких я зараз запрошую до студії. Прошу. Прошу. Добрий день. Здравствуйте. Пані Людмило, ну що, впорався візажист? Впорався. Подобається? Мені дуже подобається. Давайте трохи поговоримо про вашого Володю. Згадуючи той день, коли ви перетнули поріг дитячого будинку, чому саме Володю ви обрали? Пам'ятаєте? Пам'ятаю. Ай, прошу. Я цього не забудуся. Ну, от приїхали ми в дитячий той садочок «Сонечко». І там нам показали групу, все, зайшли ми в групу. Повибігали всі дітки. І тут Володя вибігає. Ми йдемо, так зупинилися. І він вибігає і прямо до нас біжить. Тато, мама. Я якось так розхвилювалася, розчервонилася, тому що ще нічого не сказала, як, що, до чого він зразу підбіг, і тато, і мама. А до того часу він не розмовляв. Йому 2 роки було. Тут ви з'являєтеся, так. І в нього виникає це бажання не тільки побігти, але і звернутися до вас. Ну, бачите, ми одразу його і так і його вирішили взяти. Ну, якщо ви раптом стали вже мамою і тато, чого тут міркувати? Та-да, міркувати. Нема чого. Звернемо увагу на екран. Сергій ще зі школи планував вивчитися на водія, але в рідному селі потрібен був тракторист. І от вже 35 років він керує трактором. Завдяки цьому й зустрів свою єдину кохану навіки. Було так. Батько Людмили взяв мене орати на трактор. Я поорав в огорода і зазвали до хати. От я, і от того часу я так і познайомився. Людмила ж більшу частину свого життя працювала в дитячому садочку. Мені подобалось там. Така мені група попалася добра. Не то, що там і батьки такі ввічливі. Ніколи ніяких конфліктів не було, щоб там чи дитина, щоб щось жалілася, чи що. Не було такого. Ніхто навіть не здогадувався, що жінка, яка доглядає чужих дітей, понад усе мріє народити своє дитя. Ну, в общем, я втратила дитину.
і так уже. Мені лікарі сказали, що все добре, все, каже вам, ніяких ліків, нічого не лікуватися не потрібно, ваші будуть діти. Всі роки після того Людмила тільки й мріяла про те, як в своїй руці матиме дитячу і як цілуватиме маленькі щічки. Але подружжю так і не судилося народити. Це дуже великий поступок. Моя мама хоч і втратила двох дітей, але вона не зупинилася на тому, щоб взяти мене. Хоча, як мама казала, що коли вони мене брали в додомі, то їм вихователі казали, що цей хлопець з характером, тому подумайте, чи його брати перед тим. Доля, мала б вам посміхнутися, якщо дійсно так сталося, Володю, що ви, на превеликий жаль, опинилися в дитячому будинку. Якийсь подарунок мав бути. Мали б зустрітися на вашому життєвому шляху саме такі батьки, які подарували свою любов. І кожна мить, яка проведена з ними, це мить, яка просочена щастям. То плакати, звісно, треба. Але ми вважаємо, що це сльози радощів, що такі батьки у вас є. Чи не так? Так. Прийомні батьки Сергій та Людмила переконані, що їхній Володя – подарунок долі, який сам же їх і обрав. Дворічний хлопчик, який постійно мовчав, побачивши подружжя, сказав свої перші в житті слова. Та чи здійсниться мрія юного перукаря – обійняти хоч когось із рідних? І кому в цій студії він покаже свої малюнки? Я багато років вірила, що це правда. Мама мала 33 роки. І що я могла про неї подумати? Ми впритул наблизилися до цієї таємниці. Правда, що у вас вдома лишилось багато жінок? Скільки їх? Я вже геть спантеличена. Чому його там залишили, віддали? Він що, був гірший за інших? Давайте згадаємо все ж таки, яким був побут і вибудування ваших стосунків в перші часи. Ми привезли його так вже додому, все. От кажу, ти сідай, може ми будемо їсти, вже ти захочеш. Хочу. Пам'ятаєте, чим ви перш за все нагодували ту дитину? Борщ. Слухайте, я жодного разу не бачив, що в студії батьків, прийомних батьків, які стали по-справжньому рідними батьками, але щоб вони не хвилювалися саме в такій ситуації, коли дитина прагне відшукати своє біологічне коріння. І ви, напевно, теж зараз хвилюєтеся. Ні. Ти не хвилюєшся? Ну, я думаю, що він нас не покине. Чим закінчилися пошуки біологічної родини нашого сьогоднішнього героя? І чи вийде все ж таки сьогодні до студії жінка, яка народила Володимира? Чи не вигадала вона дані, коли народжувала свого сина? Про це дізнавалася наша команда. То давайте зараз звернемо увагу на екран. За свідоцтвом про народження дитини, яке зберегли прийомні батьки, відомо, що мати і батько Володимира були стельмащуки – Василь та Валентина. Але реєструвала хлопчика зовсім чужа жінка. Ми пропускали, що імена та прізвища батьків могли бути вигаданими, тому вирішили попитати вдачу у пологовому. Дані з архіву були збережені, і вони нас дуже здивували, адже дитину дійсно народила Валентина Дмитрівна Стельмащук. Крім того, з архівних записів нам стало зрозуміло, чому Володимира немовлям лишили у пологовому. Але про це згодом. Володю, я не можу не запитати, що у вас зараз на серці боїтесь?
нервує. Так. Я вам хочу зараз запропонувати все ж таки піти до нашої таємної кімнати. Ви звідти можете спостерігати, звісно. Ви будете бачити, ви будете все чути. Але коли дізнаєтеся правду, саме тоді ви для себе і вирішите, чи захочете ви повертатися до студії, чи ні. Це ваше рішення. Домовились? Домовилась. А ви колись задумувались над тим, хто міг би бути його батьками? Чим би вони могли займатись? Де жити? Ну, що я думала колись? Ну, от... Які батьки маленьку дитинку відказуються від маленької дитинки, яка вже родила. Мама мала 33 роки. І що я могла про неї подумати? Що вона така з одної сторони, а з другої сторони? Я не можу її судити, тому що я її не бачила, я її не знаю. Ну, я не можу нічого про неї сказати. Можливо, ви намагалися віднайти за весь цей час біологічну батьків? Ні? Ні. А це для вас була заборонена тема? Ви взагалі не хотіли? Не заборонена. Просто Володя сказав, якщо він вже буде дорослішим, тоді. Мене він попросив, тату, давай чого я... Чого ви? Син говорить, каже, давай я пошукаю матерам. Кажу, шукай, я дозволяю. В якому віці все ж таки зазвичай, Олено, дитині варто про це говорити? Дитина може сприйняти більш-менш спокійну інформацію про усиновлення у більш пізньому віці. Не в 5 років, не в 6, ближче вже до підліткового, до 10-11. Тому що дитині важливо критично поглянути на ситуацію. Для цього вже потрібна певна зрілість, яка в дитини наступає ближче до 11 років. Шукаючи жінку, яка є біологічною матір'ю нашого сьогоднішнього героя, яка, власне кажучи, і залишила у віці 33 роки дитину в пологовому, ми дізналися дві адреси у Луцьку, за якими вона мешкала. Але відтоді сплинуло вже багато років. Тим не менш, ми знайшли чоловіка, який саме 30 років тому проживав за цими адресами. Він погодився з нами поспілкуватися. Ми розшукали чоловіка, який багато років тому проживав за адресою разом з Людмилою Стельмащук. Але зустрітись чи хоча поспілкуватись з ним по відео нам не вдалося. Оскільки він військовий, знаходиться на виконанні завдання. Чоловік зараз захищає нашу країну, того і прізвище ми обіцяли не озвучувати. Однак цей чоловік погодився на коротку телефонну розмову. Василь Васильович, кажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви колись проживали по вулиці Польовій, 1, квартира 63, вірно? Ну, було таке, так. Скажіть, ви здогадуєтесь, хто вас може шукати? Без поняття. Скажіть, будь ласка, це правда, що вас вже колись шукали? Розкажіть цю історію, хто вас шукав? Сослуживці колись до мене приїжджали. А з родичів рідних по вашій лінії? Ні, нема нікого. Всіх з усіма рідними я по своїй лінії маю зв'язок. Це правда, що у вас вдома лишилось багато жінок? Скільки їх? В хаті було 6 жінок, а стало 9. 3 дочки, жінка, кілька черепах і 3 внучки. Це правда, що колись певний час ви були батьком-одинаком? Покинув професію. Було кубівника на деякий час. Це правда, що ви позбавили свою колишню батьківських прав? Я не виняв і не позбавляв, позбавляв суд. Судячи з того, як склалася розмова, Василь десятки років тому закрив цю сторінку свого життя. Через те й згадувати минуле він не хоче. Але ми недаремно запитували про колишню дружину Василя і про позбавлення її батьківських прав. Справа в тім, що в цій заплутаній історії ниточки вели нас саме до його першої дружини. В ході пошуків нам стала відома ось така історія. Від цієї жінки у Василя є двоє доньок.
Дівчата були зовсім маленькими, 6 і 8 років, коли жінка ледь не загубила їхнє життя. Вони важко захворіли, а мати їх взагалі не лікувала. Лікарі тоді сказали, що ще б тиждень і діти могли б загинути. Це і стало причиною, через яку 22 роки тому суд позбавив жінку материнських прав, а її саму повністю викреслили зі свого життя як діти, так і чоловік. За кілька років у Василя з'явилася нова дружина. Завдяки її турботі і любові до дітей вони називають її «мамо». А ту, яка пішла з їхнього життя назавжди, іноді називають просто «родичкою». Минуле ж ніхто згадувати не хоче, але й чоловікові і його вже дорослим дівчатам цікаво, хто може розшукувати їхню сім'ю. Хто вони є? Молодий перукар-модельєр з Волині понад усе мріє знати правду про своє народження. Ми знайшли чоловіка, який був записаний при народженні Володимира батьком. Але виявилося, що він не батько, а колишній чоловік біологічної матері нашого героя. Чоловік нічого не знає про долю колишньої жінки, яка кинула його і двох доньок. Але де та мати зараз? І чи зможе Володимир обійняти її? Ми впритул наблизилися до цієї таємниці. Я багато років боялася, що це правда. Чому його там залишили, віддали? Він що, був гірший за інше? Пан Василь? Не маючи жодної можливості, на превеликий жаль, сьогодні бути з нами, бо є вкрай важливі інші проблеми у нашій країні, все ж таки встиг відрядити сюди двох своїх доньок. То зустрічайте, будь ласка, Анну та Людмилу. Так. Прошу. Ми не знаємо, хто нас може шукати, тому що всі рідні, близькі і всі наші такі найкращі родичі, про яких ми знаємо, всі біля нас. Можливо, якась тьотя. Оце. В чорному. Може, моєї мами рідна сестра? Якась трохи схожа на мене. Давайте звернемо увагу на екран, аби трохи більше про вас дізнатися, про таких красунь. Давайте. Між сестрами в дитинстві, як і буває в багатьох, були різні суперечки. Але чим старшими вони ставали, тим міцніше в їхній родинний зв'язок. Ми два таких по темпераменту холерика. От єдине, що мене виховували так, ти старша сестра, ти повинна бути чуть більш відповідальною. От того, якщо зробити якусь таку заводілу, то в нас Анюта була. Тим не менше, в мене сестра є прикладом стосовно виховання дітей, я завжди можу спитати в неї поради. Людмила разом з чоловіком виховує доньку і сина. І бігом до школи, адже викладає математику. Мені повезло дуже сильно з 11 класом. Вони круті, класні, вони вчаться, вони можуть там зі мною позартувати, вони можуть мене підбадьорити. Анна теж заміжня. І теж в її сім'ї донька і син. Поки Анна ще в декреті, для свого задоволення опанувала хобі. Це і браслети, і колечки, і гартани, і чокери. Це різноманітне. Але мені більше подобається, коли ведеться саме на станку, тому що воно так більш вишукане. Коли я відчуваю, що я морально виснажена, я сідаю за бісер. Сестри обожнюють зібратися всі разом на ніч. Дітей у ліжка, а самі сідають на кухні ділитися одна з одною своїми сестринськими секретами. Мені здається, що мої рідні творчі якісь люди. Тому що та творчість якби передалась трохи мені. Аню, я знаю, що в вашій родині є ще рідний дядько, який наче вам рідний брат. Ну так, тому що в нас невелика різниця у віці. Ми, можна сказати, однолітки. І дитинство ми проводили разом. А той дядько вам по якій лінії? По мамі. По маминій. Ви нам розповідали під час підготовки програми, що у вас ще була бабуся по батьковій лінії, ви її добре пам'ятаєте.
Ну, ми її пам'ятаємо, оскільки ми з нею жили до тих пір, поки вона не померла. Ну, і такі якісь кусочки з дитинства про те, що там от ми з нею жили, щось десь там виринають в пам'яті. Ну, і ще такий факт, що тато мені все життя розказує, ти дуже схожа характером на бабу Аню. А це баба Аня вам підкладала в кишені цукерочки? Це було мені, так. Та вона лежала в лікарні, вона хворіла останнім часом, останній час свого життя. І такий яскравий спогад – це те, що вона любила в'язати і давала нам плутати нитки свої. І дуже нас хвалила про це, що ми дуже гарно в'яжемо. Ну, я дуже люблю в'язати. Я була в її кофточці біленькій, з маленькими кишеньками, і вона мені туди кидала цукерки. А я їх ховала. А що з сестрою, зі старшою не ділилися? Вона ж старша, зі більше. Ну, мені теж здавалося, що мої батьки рідні якісь, худощаві, як я. А, дівчатка, тривалий час, я знаю, вас виховував саме батько. Ну, якщо чесно. Ну, якщо чесно, то ні. То йому хтось допомагав? Мама. Як звати маму? Лариса Іванівна. Вона не біологічна ваша мама. Я про це говорити не буду, тому що в школі, де я нароблю, це знати не повинні. Ну, якщо ті люди, які не хочуть щось розказувати, значить, є що скривати. Просто вони впевнені в собі. Я людина відкрита, і мені скривати чогось немає. Людочко, я розумію і поважаю ваше право. Тоді нам треба сьогодні зробити все, аби уникнути цього моменту, але при цьому допомогти нашому сьогоднішньому герою віднайти ту людину, яка йому вкрай потрібна. Чи можемо ми все ж таки бути сьогодні більш відвертими? Рідні сестри згубилися від здогадок, хто їх може шукати. У ті секунди Володимир приймає надскладне рішення – чи вийти до студії, чи обійняти рідних сестер. Чи досі він зберігає надію обійняти свою біологічну матір? Я багато років боялася, що це правда. Ми впритул наблизилися до цієї таємниці. Я вже геть спантеличена. Що до вашої біологічної матері? Я можу задати вам пару питань? Чому його там залишили, віддали? Він що, був гірший за інших? Ви знаєте, людина, яка зараз сидить в нашій таємній кімнаті, всі ці свої роки, 19 років, шукає свою рідну кровинку. Ви мене просто спантеличили ще більше, якщо я щось там ще думала, що там якісь в тата є далекі троюрідні дядьки і тітки, то коли ви сказали, що йому 19 літ, то я вже геть спантеличена. Є люди, яких ви не хотіли б зустріти? Щоб геть зовсім не зустріти? Ну так. Навряд чи. Ми можемо зустрітись, ми можемо побачитися, привітатись, познайомитися. От, а далі вже життя покаже. Але люди знайомі для вас, з якими б ви не хотіли зустрічатись? Ні. І фактично така сама думка, як і в мене. Тобто побачитись, поговорити, а далі вже буде видно, чи продовжувати спілкуватися, чи ні. Ми впритул наблизилися до цієї таємниці, про яку ви сьогодні все ж таки дізнаєтесь. Давайте зараз звернемо увагу на екран.
Цьому юнаку 19. З дитинства він бачив себе у творчій професії. Оскільки багато часу проводив з бабусею, а вона гарно шила, він опанував цю справу. Навіть самостійно полагодив бабусину швейну машинку. Одяг шиє для себе. А навчатися пішов на перукаря-модельєра. Спочатку малює зачіски, а тоді втілює у життя. З якою бабусею? Точно не з вашою. Я казала, що ви мене спонтеличили і поставили в глухий кут. Я взагалі не знаю, куди тепер рухається ця вся історія. Сергій та Людмила, вони виховали того хлопця, який потрапив до їхньої сім'ї в два рочки. Аню, ви про щось згадали? Я здогадуюся. Але що? Я не хочу говорити ту версію, яка може бути неправдивою. У мене немає підтвердженої інформації, тому я її не. Саме тому це версія, лише версія. То у чому вона полягає, ця версія? Але ж я принаймні теж якісь версії свої говорив. Людо. Я уявлення не маю, хто це, і цих людей так само. Того, будь ласка, приблизьте мене до кульмінації. Мені вже стало дуже-дуже цікаво, чесно. Ну, або я чогось не знаю, то ну ти мені щось не договорюєш. Або тут ти на це просто не звертала уваги. Колись нам дали інформацію, не перевірено. Я там помню всі сплетні, які колись хтось говорив. Ну що, у нас може бути брат? О. А хто вам про це говорив? Сусіди. Ну, мені, напевно, було неприємно те, що якби, є така зацепка, що ну, у мене є хоча б якась сестра. Ну, я надіюсь. А ви потім перепитували у батька, наприклад? Тато. Про це? Це татова дитина. Тато дійсно ваш, пан Василь, ні до чого. Так. То може народити інша жінка якась, яка може бути вашою родичкою. Так, це наша родичка, з якою ми не спілкуємося дуже давно. Ви можете поставити запитання пані Людмилі та пану Сергію, якщо хочете. Хлопця, як звати? Володя. Ага. З двох років виховуєте. І зараз 19. Оце. Розказували, що вчиться на перукаря, так? Розкажіть, як він появився у вашій родині, якщо це з двох років, то от цікаво. Ну, як він появився? Поїхали в дитячий будинок і взяли дитинку. А інші дітки у вас є? Немає. Хлопчик хороший? Чемний? Хороший. Дуже. Ну, значить, все буде добре. Такий красий, такий вихований. Мабуть, у всіх зараз дійсно виникає питання, і у нього самого, перш за все, через що він опинився в дитячому будинку? Чому його там залишили, віддали? Тому що це йому болить. Напевно. Він що, був гірший за інших? Ні. Але чому так? Не знають правду. Давайте звернемо увагу на екран. Із архівних записів з пологового будинку нам стало відомо, що хлопчик Валентини Дмитрівни Стельмащук народився з кількома діагнозами. На думку лікарів, це часто дуже хворі діти, тож можна припустити, що Валентина, народивши хвору дитину, думала, що хлопчик просто не виживе. Ви зараз заплакали. Чому? Давай, говори. Я багато років боялася, що це правда.
То та ваша родичка залишила дитину просто через те, що вважала, що дитина не виживе? Ти говориш, чи я говорю? Говорите. Я думаю, що це, напевне, сам спосіб життя тієї родички. Туди не вписується хтось ще третій. Але ж, наскільки я розумію, ту родичку ви пам'ятаєте, коли були ще такими малими. Можливо, потім її життя змінилося. Наскільки мені відомо, то ні. Вам батько про неї розповідав, ні, про родичку? Ви її зустрічали? Зустрічали наші знайомі, приказували татові. Мені. Відповідно, я так і дізналася про її, про цього хлопчика. Коли ви про нього говорите, ви посміхаєтеся і плачете. Я рада, що він попав в хорошу сім'ю. Тому що це творча людина. І я не впевнена, якби він залишився з тією жінкою, що в нього б це все було, що зараз є. Володя спостерігав за тим, що було тут в студії, і все чув. Ну. І коли він пішов до таємної кімнати, ми домовилися, що він буде приймати рішення, повертатися чи ні. Тож, ваш вибір, Володю, ваше рішення. Якщо ви ладні повернутися, то просимо. Вийде чи не вийде? Вийде. Такі гарні дівчата обов'язково має вийти. А ви як думаєте? Ви сумніваєтеся? Ну, якщо глянути на них, то ні. Чого? Не знаю. Я б на місці Володимира вийшов би. Тому що тільки людина, яка відчула біль у своєму житті, зараз може зрозуміти цю ситуацію. Я думав, що, можливо, я якусь одну сестру знайду, а то теж дві. Ну, прекрасно, давай обніматися. Я можу задати вам пару питань? Можеш спробувати. Я хочу, ну, задам таке питання, ну, хто ви є? Ну, типу, звати вас як? А, Люда і Аня. А маму вашу як звати? Так, як і твою. Давай так. Для мене ти сьогодні нове відкриття. Давай ми попробуємо відкрити тебе ще більше. Добре? Добре. О, тому що я не знала, не чула, не бачила. Значить, так треба було Всесвіту, щоб ми сьогодні з тобою побачилися. Бач, я вже починаю проявляти емоції. Володя готувався до цієї поїздки? Покажіть, будь ласка, зачіски. Ви ж мріяли зачіски робити. Це було б менші сестри. Це старші сестри. Якби була б така можливість. Ти трощує волосся. Супер, гарно виходить. А скажіть, Володя, зараз от ви побачили цих людей. Чи змінились би зачіски на ваших малюнках,
якби ви знали, хто до вас прийде? Змінив б. Я надіюсь, вони були б не зі спини. Якби він знав, хто до нього прийде. Володю, ми маємо виконати ще один ваш запит. Щодо вашої біологічної матері. Давайте звернемо увагу на екран. Валентина Дмитрівна була одружена в 2016 році. Доглядала свого другого чоловіка. Де вона була до цього, відколи народила сина, і хто батько Володимира, цю частину свого життя Валентина забрала з собою 28 липня 2017 року. Ваша мама, Володю, пішла в 2017 році. Щойно ви побачили її світлину. Вперше ви побачили світлину своєї біологічної матері. Багато таємниць вона забрала з собою. Але про вашого біологічного батька Володимира, на жаль, нічого взагалі не відомо. З одного боку, прийомні батьки, які стали рідними, по-справжньому рідними. З другого боку, ваші біологічні родичі. Найближчі біологічні родичі. То що ми бачимо зараз? Та не просто щасливу родину. Ви в оточенні щастя. Ви приїхали не самі. Доця зі мною десь має бути. Що, запросимо? Ну, якщо прийде, якщо не злякається. Як звуть? Оленка. Оленко, привіт. Кажи, добрий вечір. Ні. Ну, вона дуже сором'язлива. Вона в школі, як пішла в перший клас, то вона з вчителькою заговорила аж в жовтні. Вона дуже довго звикає. Все буде добре, вона познайомиться, розкаже і все. Ну, але це так, треба трошки більше часу. Ви розумієте, як все перетинається у вашому житті, вашій родині? Володя, коли пані Людмила і пан Сергій приїхали туди, вихователі ледь не вперше почули його голос, тому що він, побачивши своїх майбутніх прийомних батьків, побіг до них, кричав «мамо і тато», і вихователі були здивовані, коли почули цей голос. Теж не балакучим був. Ну і Оленки все попереду. Володю, ви не пошкодували? Ні, я дуже задоволений. Тому я дуже вдячний всім вам за вашу підтримку. Я від щирого серця хочу подякувати своїм батькам за те, що вони все життя мене підтримували, підтримують і будуть підтримувати. І які б в нас ситуації не були, ось вони завжди для мене залишаться моїми батьками, єдиними і неповторними. І ще я хочу подякувати вам за те, що ви все-таки погодилися поїхати в невідомість і зустрітися з невідомо ким. Тобі треба дякувати за те, що наважився. Хай вас Бог береже. Дякую. Дякую. Всіх. І хай Бог береже кожного з нас. Бо перемога незабаром. Треба готуватися і бути щасливими. А то як ми будемо перемогу нещасливими хіба зустрічати? Країна живе, країна говорить, країна змінюється, здобуваючи своє щастя. Підписуйтесь на YouTube-канал 1+1 і тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватися про нові відео головного ток-шоу «Говориться країна». Не забувайте про лайки та діліться думками і власними історіями у коментарях до відео. Ти не один,
З тобою говорить вся країна. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.